на полировке вазу с D015. И, судя по всему, предыдущий власник дуже сильно любив машину. Почему это мы можем определять? Сейчас она у нас на полную полировку. Ну, не глубокую поверхностную. Потому что она не крашена. Есть пару деталей, что крашена, и бампера, да? Так, в основном заводский цвет. Теперь дивимся на багажник. Ну, это так, что блик, допустим, да? Как она затерта, замита, зачухана, вот именно видно, что чи грязь растирали, чи що. Чого я кажу, що власник любив, вона вся така, судя по всьому, що її мили не те, що кожен день, а несколько раз на день. Тут на криші така сама історія, тобто потертості, ну жорсткі, як наче його хто взяв 2000-кою і заматував. Ну реально, реально. Немає блиску. Хоча це заводська покраска. Машина не блистить зовсім. Дивимося на цій стороні, ось на капот, на блік. Повністю вся в потертостях. Полировка буде неглибока, поверхнесно грубою і потім з м'яким кругом м'якою полірую, ну, завершаючи. Тобто ось можна бачити, наскільки не блистить. Ну нема блеска взагалі. Не знаю, должно видно бути. Блеска немає. Не пойму, з чим це зв'язано. Неужели так сильно часто мили, що так можна затерти машини? І головне везде. Ілі це лак такий завод положив. Машина 2011 года, вроде бы. Ну, в цьому районі. Ну, затертость дуже сильна. Що будемо з нею робити? Ну, варіант один, полировка. Попробуємо з машини зробити що-небудь достойне, навести їй марафет по кузову, щоб вона нормально продалася, щоб привлекала глаз. Цвіт у неї достойний, красивий, але не блистить. Цим і будемо займатися зараз. Як можемо бачити, два рази я пройшов грубою, а все одно риска є. Дуже глибока риска, не знаю, як так сильно можна було затерти машину. По сравнению з тим, що було, звісно, набагато краще. На капоті теж, ну, набагато краще. Вже. Тобто, щоб конкретно убрати цю риску, треба тільки знімати наждачкою 2000, це глибока полірока. А в нас економ-варіант, підготовка до продажі автомобіля, поэтому от наведемо, уже хорошо, уже прекрасно смотрится. В принципі, проти того. Була, ну, вообще мат був повний, як наче лаком вскрили матою. Следующі маніпуляції будемо проходити поліролью 75-ю, тобто завершаючою. Таким образом, вона наведе більший блеск, скриє ці полоси. Надіємося, іще чуть-чуть на лучший варіант. В смысле, да?
все более чем нормально. Так что не стоит вложиваться сюда сильно. Багажник тоже был такой пошкрябанный. Ну что, набагато лучше. Естественно, есть что-то. Ну, уже не так оно бросается в глаза, уже. Так, бочины. Ну, набагато лучше. Естественно, це не фонтан, ну. В любом случае, той, кто не разбирается, багато чего и не поймет. Мені подобається, в принципі, для продажі бомба.